усім тим, хто любить нашу природу і дбає про неї. З вами я, Анастасія Рисяк. Сьогодні разом з вами і вихованцями продюсерського центру «Кадрики» ми спробуємо стати ближче до природи, вивчити правила лісу і зробити смачний подарунок нашим співучим друзям пташкам! Скажу вам приємну новину. Недавно на конкурсі «Міні-міс України» я здобула титул третьої принцеси України. І тепер маю честь представляти нашу країну на конкурсі «Міні-міс Всесвіт», який буде відбуватися у Туреччині. Так як цей рік назван «Роком зеленої планети», кожна учасниця готує своє екологічне представлення. Отож, вперед! Сьогодні ви станете свідками мого представлення. І сьогодні ми зробимо смачний подарунок нашим пташкам. Я вже дещо навіть їм приготувала. У цьому лісі дуже затишно, тому що по боках ростуть дерева. Сосни шумлять над головою. Їхні верхівки туляться одне до одного та ніби розмовляють. Ноги вкриває ніжний килим з моху та трав. А як легко ж дихається в лісі. Я дуже люблю дивитися на небо в лісі. Між деревами воно здається таким синім і безкрайнім. Для того, щоб зробити годівнички, ми взяли зерно, стрічки, качан від кукурудзи, пластикові стаканчики і шкірку від ковуна. Скажіть, хіба ви не завмирали від співу птахів? Тільки воно зайшовши в ліс. Таких різних голосів ви не почуєте ніде. Десь кує зозуля, свірінкають горобці, щебечуть ластівки, соки повторюють співи своїх родичів. А під вечір вигукує пугач. А посеред усього цього чується стукіт працьовитого дятла. Я не перестаю дивуватися наполегливістю цього птаха. Здавалося, що дерево сухе, воно загинуло. Та дятлик вперто намагається його вилікувати, нашкоджуючи комах та черв'яків. Який чудовий ж птах! Лікує дерева, наводить порядок у лісі. А зараз я вам розкажу правила поводження в лісі. Не рубай! Не рубай! Не губи! Не губи! Не сміти! Не сміти! Не ламай! Не ламай! Не кричи! Не кричи! Природу берегти. Я метелика не скривлю, нехай летить. І ялинку не зрубаю, хай стоїть. Не затопчемо рошинку, нехай повзе. Не зламаю з дуба гілку, нехай росте. Не пущу сміття у річку, нехай бурмить. І гнізда я це не скину, нехай лежить. В джерело не пущу камінь, нехай б'є. Полі жито не столочу, це святе. Верби посаджу в долині, нехай шумлять. Зерня пташкам кину зимку, нехай їдять. Погодую приблуду кішку, а як ти? Давай будемо природу берегти.
Дівчата, ви запам'ятали, як робити годівнички? Для годівнички дзвіночка потрібно пластмасовий стаканчик, клей харчовий з крохмалю, стрічку і серветки. Для чого потрібно берегти природу? Бо природа нас оточує. Як природа буде чиста, ми будемо здорові. Природа – це наше життя. А ти запам'ятав, як робити годівнички? Та, я запам'ятав і буду робити вдома з мамою. А для чого пташкам потрібні годівнички? Щоб вони мали що їсти. Пташок немає магазину, де все можна купити, як в людей. Подобаюсь годівнички, клас. А яку годівничку сьогодні ти робила? Я робила її з кукурудзи, пхала в клей. А скажіть, ви запам'ятали, як треба поводитись у лісі? Так, я запам'ятала, як треба поводитися в лісі. Я теж запам'ятала. А ти любиш гуляти у лісі часто? Так, я дуже люблю гуляти в лісі, тому що тут дуже свіже повітря, тут дуже спокійно. З вами була Анастасія Рефяк і вихованці телевізійного центру «Кадрики». Па-па!